І про соціальні видатки, закладені в держбюджеті 2025, і не лише про це, розпитаю Романа Ярмоличева, заступника міністра фінансів України. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, доброго дня! Почнемо з загального. Скільки передбачили у 2025 році видатків на соціальні статті? В принципі, ті цифри, які були озвучені і наведені у слайді, вони дійсно підтверджуються. Я дещо хотів би скоригувати тезу про те, що скорочуються видатки. Видатки, можливо, і скорочуються, але потрібно розуміти про те, що всі соціальні виплати і допомоги, вони будуть збережені і індексація буде проведена. Є деякі просто коригування між пенсійним фондом, але це технічні рішення, які не впливають взагалі на соціальний забезпечення наших громадян. Це таким чином скориговано трансферт пенсійному фонду внаслідок зменшення трансферту, але збільшення дохідної частини самого пенсійного фонду. Всі виплати соціальні, вони збережені в тих розмірах, які є. Ми розуміємо чітку тенденцію, звичайно, і це фактор війни, про те, що соціальні виплати в нас прив'язані до фактичної чисельності людей. І це прикро, дійсно, що в нас люди виїжджають за кордон і таким чином, в принципі, і втрачають право на соціальні виплати, ну, наприклад, як субсидії, да? Бо ми розуміємо, що субсидії – це цільового характеру, мають право, і якщо людина виїхала за кордон, то, відповідно, вона і втрачає право на таку виплату. Підкажіть, будь ласка, які основні показники, тобто пенсія, зарплата мінімальна, як вони будуть в 2025 році змінюватися? Пенсія планується зазвичай, як і було, як і до війни, і протягом війни планується індексація пенсії з 1 березня. На сьогодні розмір індексації складно визначити, бо він виходить із багатьох факторів. Це рівня інфляції мінімальної заробітної плати, зростання заробітної плати, яке буде відомо в січні-лютому наступного року. Але дійсно, як уряд, планується зберегти підвищення індексації. Щодо підвищення мінімальної заробітної плати, ми розуміємо макроекономічну ситуацію в країні про те, що на сьогодні складно зробити шалене підвищення цього розміру. І тому уряд заклав норму в проєкті бюджету про те, що у разі зміни макропоказників в частині збільшення дохідної частини бюджету, саме найперше, що це буде відкориговано, це збільшення мінімальної заробітної плати і розмір прожиткового мінімуму. І тепер по галузях. Освітяни, як плануєте фінансувати, які основні пріоритети? Пріоритети в освіті залишаються всі ті самі, що і були. Це розвиток нової української школи, це побудова укриттів, бо ми розуміємо про те, що є на сьогодні багато дітей наших, які навчаються в онлайн, і розуміємо якість цієї надання цієї освіти, і тому пріоритетом уряду є дійсно про те, що максимально побудувати захищені приміщення, щоб діти наші вчилися офлайн. Звичайно, придбання шкільних автобусів і продовження реформи нової української школи, а саме придбання новітнього обладнання саме для шкіл. Із заробітними платами вчителів що буде у 2024 році? Розмір заробітної плати, як і по всій бюджетній сфері, він залишається без змін на рівні 2024 року. Що хочу наголосити про те, що ми як держава на сьогодні не можемо дозволити підняти рівень заробітної плати, враховуючи необхідність спрямування всіх внутрішніх резервів на потреби оборони. І який обсяг фінансування закладено у бюджеті на охорону здоров'я? Там така сама ситуація з зарплатами медиків. І які основні пріоритети загалом на галузь фінансування? В охороні здоров'я дещо краща ситуація. Там близько 210 мільярдів гривень, і це плюс 7 мільярдів до поточного року. Але ми розуміємо, що знову ж потреба сфери охорони здоров'я – внаслідок повномасштабного вторгнення вона зростає, зростають необхідність лікування наших громадян, необхідність придбання дороговартісних ліків, і тому видатки зростають. Вперше, що хочу наголосити, вперше в видатках 2025 року є близько 200 мільйонів гривень. Це для забезпечення права на біологічне батьківство та материнство наших військових. Тобто це вперше закладений в бюджеті такий напрямок витрат, який, я думаю, буде сприятиме допомозі нашим військовим.
Починали з загального і завершуватиме теж загальним. Це дефіцит бюджету, за рахунок чого його покриватимуть? Ну, я думаю, мабуть, саме перше це треба було обговорити, бо дійсно дефіцит складний і великий. На наступний рік ми хоч і плануємо його скорочувати, да, він буде складати близько 19,4% валового внутрішнього продукту, а це в гривнях, це 1 трильйон 600 мільярдів гривень. І ми чудово розуміємо, це ті кошти, які ми не можемо дозволити, в нас немає доходів, щоб перекрити ці витрати на наступний рік. Це все джерело зовнішніх і внутрішніх запозичень. На наступний рік зовнішнє запозичення, потреба в зовнішніх запозиченнях, у нас складає близько 38,4 мільярда доларів США. При цьому ми розуміємо про те, що нерітмічене фінансування цих коштів з боку наших міжнародних партнерів і буде сприяти тому, що у нас буде відсутність навіть для розвитку відповідних сфер і фінансування відповідних сфер. Пане Романе, я дякую, що знайшли час для спілкування з нами і за те, що нас поінформували.